Пане Степане, хочу розпочати розмову із інформації, яка з'явилася буквально вже надвечір, про те, що з неоголошеним неофіційним візитом в Москву навідалися представники терористичного угруповання Хамас. Терористи приїхали до терористів. Я зараз згадую про те, що і представники Талібану свого часу також приїжджали до Москви, коли був Афганістан, коли горів Афганістан. А коли там палало, не те, щоб здивувало, але приїжджали по відкриту підтримку? Здивувало, не сумнівайтесь, оскільки Москва тривалий час позиціонувала себе як партнер Ізраїлю, і прем'єр-міністр Нетаньяху разом з Путіним проводив час на Красній площі з героїзькою стрічкою. Більше того, як мені здається, що стратегічною помилкою Нетаньяху було саме те, що Путін переконав його у можливості певного посередництва між Ізраїлем і терористичними групуваннями, з одного боку Хезболою і проксі Ірану в Сирії, яку Путін, здавалося, контролює, і Хамасом, та ісламським джихадом, скоріше Хамасом. Хамас приїжджав декілька разів з 20-го року в Москву, вів переговори безпосередньо з Лавровим. Невідомо, чи відбулися телефонні перемовини з Путіним, що могло бути, так завжди буває. Але зараз це показова демонстрація союзництва не тільки з Хамасом, але й з Іраном, тому що разом із Хамасом прибув заступник міністра закордонних справ Ірану в Москву, який вже був прийнятий заступником міністра відповідно Росії. Мова йде про висновок, який виглядає дещо несподіваним, але він може бути реалістичним. Москва стала молодшим партнером Ірану. Саме за залежність від його зброї, шахедів, підтримки, думаю, що не тільки його посередництва, в тому числі в переговорах з Північною Кореєю і поставок зброї в Росію. Саме це заставляє Москву фактично сьогодні не тільки відійти від Ізраїлю і демонструвати таку, я б сказав, агресивність Ізраїлю, але інше, що гірше, сама війна по собі, бенефіціарами якого точно є Путін, Москва, Росія, вони в цьому зацікавлені, вона є спробою зіткнути цивілізації, да? Тобто ісламську, мусульманську, з юдейсько-християнською, оскільки зрозуміло, що Штати, як вірний союзник Ізраїлю, не відступлять і будуть в кінці кінців воювати на стороні Ізраїлю, що до цього прийде час і виникнуть обставини. Але в цьому плані от зіткнення цих цивілізацій, коли Росія однозначно стає на сторону цих радикальних угрупувань політики, це ще пов'язано також з тим, що мова йде про Саудівську Аравію, де Росія теж виступає молодшим партнером у нафтовому комітеті, і зрозуміло, що вона намагається триматися саме в цьому місці. Тому вихід Росії із європейського цього тренду, да, з європейської цивілізації, з європейського локусу, в якому знаходилося 70 років, і перехід євроазійський, а зараз, в тому числі, ісламський світ, говорить про відсутність будь-якої стратегії майбутнього для Росії. І зрозуміло, що в даному випадку нам треба зосередитися на аналізі цієї ситуації, показово демонструвати, що Росія не просто зрадила Ізраїль, але вона веде ворожу позицію, політику, оскільки вона вчора проголосувала, наклала вето з Китаєм на резолюцію, яку проштовхували Сполучені Штати Америки, де Хамас звинувачувався у тероризмі, що справедливо. Ми стежимо, безумовно, за тим, що відбувається у Ізраїлі, як готується оця наземна операція у секторі Газа, але сьогодні не про них, а більше все-таки про Росію. Вчора стало відомо, що Путін провів тренування стратегічних сил ядерного стримування. Вже ввечері ця новина з'явилася. Відомо, що вони запускали там балістичні ракети по визначеним полігонам на території РФ. Вони назвали це тренуванням завдання масованого ядерного удару у відповідь.
Зрозуміло, що це все таке підвищення, так чи інакше, але ставок, але водночас і залякування, і такий блеф. Але дехто з аналітиків кажуть про те, що це ну такий така була демонстрація, скажімо, для північнокорейського друга, для Кім Чен Іна, все-таки показати йому, що Кремль ще може, і на тлі планується там візит Путіна до Кім Чен Іна. Що ви думаєте про це? От на кого було це розраховано? Це розраховано на США і НАТО в цілому, на Захід. Завдання Путіна – створити ситуацію хаосу у світі, використовуючи ядерний шантаж. Згадайте, що під час візиту в Пекін за ним носили ядерний чемоданчик. Це було демонстративно. Це не думаю, що сподобалося Зіньпіню. Китаю, Пекіні вперше, як правило, не прийнято це показувати, і ніхто ніколи цим не користується з ядерних країн. Власне, мова йде про те, що Росія використала три типи ракет. Да? Тобто це система ЯРС, вона була запущена з шахти, з мобільної, скоріше за все, з мобільної системи. У них в Росії приблизно 116. Це такі патрулюючі системи, величезні вантажівки восьмиосні, вони возять ці ракети за собою. Це велика ракета, 1,8 тонн, там 500 кілотонн ядерної вибухівки. І вони летіли на напрямку там Кура полігону на Чукотці. З другого боку, це, до речі, кадри з цього тренування, які з'явились в мережі, я глядачам заакцентую. З другого боку, з підводного човна там була випущена Тула, був випущений ракета Сінєва. Спочатку не хотіли випустити Булаву, але Булава 17 разів вони її пробували до 17-го року власне провести тестові запуски, і жоден з них не був позитивним. Хоча вони взяли його на зброєння в 18-му році. Тому запустили Сінєву. Це така рідкопалена трьохступенева ракета з чотирма роздільними боєголовками, кожного 500 кілотонн. Тобто це жахливі взагалі-то ракети. І нарешті два Ту-95МС запустили крилаті Х-55. Їх там... Колеги, давайте спробуємо повернути назад в ефір пана Степана і продовжимо цю розмову. Ну, кадри, хочу сказати, ті, які ми зараз бачимо, навіть з цього тренування, вони, звичайно, такі вражаючі, тому що бачимо, якої міці, скажімо, ці ракети, і розуміємо, що Російська Федерація фактично демонструє свою ось таку силу, силу терористів. Ну і очевидно, також це для того, аби і посилити десь свою суб'єктність, зокрема і серед тих країн диктаторських, з якими сьогодні Путін намагається вибудувати ось цю дружбу. А аналітики, зокрема і західні, називають вже це віссю зла. Говорять про те, що ці країни, які об'єднуються між собою, країни з авторитарними режимами, країни з диктатурами, фактично підставляють один одному плече у боротьбі з усім цивілізованим світом. Ну і от, власне, бачили вчора, як проходило ось це тренування. І я ще принагідно хочу додати, зараз, як тільки повернеться пан Степан Гавриш, ми продовжимо говорити про те, на кого все-таки це було розраховано, і, власне, чи пов'язано це із тим, що передує візит Путіна до Північної Кореї, де він буде мати зустрічі з Кім Чен Ином, який також всіляко не може натішитися своїм ракетним виробництвом, а всіляко намагається кожного разу його демонструвати, знімати такі досить примітивні відео, між іншим, з таких запусків. Пане Степане, я сподіваюся, що все-таки зі зв'язком все буде ок. Та? Давайте продовжимо про тренування. Я переконаний, що мова йде про таку стратегію Путіна включити в війну в Україні таку поки що лінію політичну, саме ядерну. Лінія, яка має посилити страх Заходу перед Росією, яка в доктрині своїй воєнній має якби дві можливості використати ядерну зброю. З одного боку, коли на них напали, це якраз були такі тренування, коли на Росію нанесли ядерний удар, це удар у відповідь, зустрічний удар. І друга, це коли в результаті конвенційної війни Росії загрожує
власне, суверенітету велика загроза, і тоді не можуть включити ядерні удари. Пане Степане, ну у них це називається засіб стримування. Це означає, що, ну, типу, вони декларують, що вони не першими, а у відповідь тільки будуть. Росія не діє по правилах, вона не використовує міжнародне право, вона давно вийшла із системи, яка могла би бути контрольована цією системою міжнародного права. Подивіться, Путін з Пекіна дав команду вийти з договору про ядерні випробовування, і Російська Дума в середу закінчила приймати дератифікацію. Більше того, виявляється, що навіть Святий Серафим приходив до Сталіна і Берії, допомагав створювати їм ядерну зброю, а зараз він прийшов до Путіна і допомагає йому захищати інтереси Росії. Тому мова йде про те, що Путін створив прецедент, коли ядерна зброя після Карибської кризи використовується як не система стрибування, а система тиску. Мова не йде про те, що Росії хтось загрожує ядерною зброєю, України її немає. Вона воює з Україною, яка не має ядерної зброї. Чи хтось загрожує нападом на її територію, Росії нема чи проживати за Україну, тому що Україна говорить про виключно свої території, і вона не має ресурсів для війни на території Росії, як би нам цього не хотілося, можливо. Тому Росії нічого не загрожує. Таким чином мова йде про систему не стримування, ще раз хочу наголосити, а систему тиску на світ, шантажу, яка має заставити світ поступитися Росії, перш за все, війні з України. Тобто, чому Путін зараз, наприклад, намагається захопити Авдіївку, яка так урізалась глибоко в російську оборону, йому здавалося, що він легко може закрити ці кліщі, точити там українські збройні сили, нанести поразку і з позиції сили заставити Україну піти на невигідні і мирні переговори. Тому що Путіна насуваються, власне, вибори. З боку, якщо ми звернули увагу, то сьогодні у Вашингтон прилетів Ван І, міністр закордонних справ Китаю, одночасний главою канцелярії, тобто він близький біля Сі Цзіньпіня людина, який буде скоріше зустрічатися з Байденом, бо Блінкен вчора не зустрічався з Сі Цзіньпі. Сьогодні було повідомлення, що Байден зустрінеться з ним, має такий намір. Та з другого боку, він буде готувати зустріч в середині листопада Сі Цзіньпіня з Байденом. І позавчорашній лист Байдена на вечерю саме от американсько-китайського комітету про те, що Китай готує працювати з Америкою, що він розуміє відповідальність перед світом двох цих країн, говорить про можливість зміни стратегії самого Китаю. Ми бачимо, що він займає досить нейтральну позицію. Попри дії на стороні арабського світу, він не проявляє такої лінії, яка би могла сказати, що навколо нього об'єднається глибинний південь, і він буде, ну, скажімо так, захищати Хамас і інші організації. Він ухиляється, попри тому, що в Омані 6 його есмінців якби знаходяться для того, щоб демонструвати, що Китай ще є, це велика держава. Тому я думаю, що у Путіна з ядерною зброєю зараз досить ризикована історія. Путін може сказати, що це відповідь на європейські антиядерні навчання, які відбуваються і зараз. Вони сьогодні закінчуються, 16 жовтня. Але ці ядерні навчання без ядерних бомб. Що може сказати Захід? Захід веде гонку озброєнь. Я би хотів висловити ту точку зору експертну для українців, для моїх друзів, для всіх нас, що нам не варто сильно переживати за стомлені заходи, які може зупинити, зменшити постачання зброї. Захід максимально озброюється. Зараз гонка озброєнь в Заході займає майже 30% всієї економіки західної. Тому ця зброя так чи інакше, вона буде рухатися в сторону України. Але це час. Для утилізації, для випробування нової зброї, так, це час, але ми будемо отримувати цю зброю. І американці все більше переходять на європейський континент, переносячи туди нові модернізовані бомби Б-61-12. Вони зберігаються на 6 базах в Європі. Вони будуть, напевно, скоріше за все,
думати про перенесення сюди ракет. Пам'ятаєте, по Першинг-2, які в свій час викликали таку кризу, коли Росія змушена була вивезти свої СС-20 з кордонів східної від Європи. Тому думаю, що в цьому плані ми будемо бачити лише процес посилення гонки озброєнь, який для Росії є не тільки невигідним, але й смертельним, як він став для Радянського Союзу, бо у Росії немає ресурсів і можливостей бути суперником для Заходу. Це рухається повільно, на жаль, втратно і кривава для України. Але війна зараз Ізраїля з Хамасом, з терористичними організаціями, загрози війни з Іраном, Хизбулою є досить непростим викликом. Тому Путін роздмухує цей ядерний психоз. Імами Пакистану звернулися до уряду з вимогою, що у випадку, якщо Ізраїль нанесе удар по Ірану ядерною бомбою, щоб Пакистан ударив по Ізраїлю ядерною зброєю. Тобто мова йде про те, що Путін підпалює цей ядерний костер, він натомість стабільності, натомість пошуків можливості використання зброї як фактор стримання, використовує як фактор страху, фактор переваги. І у світі, не треба забувати, 40 країн знаходяться на технологічному порозі можливості створення ядерної зброї. До тих 9, які зараз мають, є легально. Це означає, що якщо ця ситуація не буде вгамована, то світ перейде в режим неконтрольованої історії, коли ядерна зброя може будь-який час бути використана терористами або, відповідно, радикальними утвореннями. Пане Степане, я хочу принагідно ще сказати, що у тому листі від Сі Цзіньпіня була і така фраза про стале розуміння підтримання миропорядку світового. Да? Ну, принаймні, вчора рознеслося це засоби масової інформації. Хочеться дуже сподіватися, що два лідери Сполучених Штатів Америки і Китаю все-таки знайдуть оце співрозуміння. І так чи інакше, але Китай зможе натиснути і на Російську Федерацію. Зокрема, на Путіна, для того, аби стримати оці його абсолютно якісь дикі бажання стати величезним колонізатором і запалити весь світ. Для Китаю все складніше, оскільки вихід американських західних компаній, виведення бізнесу, в тому числі китайського, привело до того, що в Китаї погана ситуація з економікою. З іншого боку, Китаю стратегія одного поясу, одного шляху наштовхнулася на відповідь суть нині європейського, вже, який глобальні ворота пропонує для країн третього світу, на проєкт, який Індія запропонувала на G20 для Європи, Ізраїлю, Саудівської Аравії. Тому Китай шукає нове місце, яке дозволило б повернути свою можливість бути глобальним гравцем. Він відсунувся від глобального гравця на певну дистанцію саме за те, що Сполучені Штати Америки серйозно і вміло досить натисли на союзників, на тих, хто раніше було у Тихоокеанському плацдармі, десь в певному мірі партнерами Китаю, а зараз вони війшли фактично антикитайську коаліцію, якщо враховувати, що Китай навіть б'ється з Філіппінами там за мілину, яка Китай вважає своєю. Тому я думаю, що в цьому плані для Китаю є дуже важливо повернутися в західний мейнстрім, і він цього, скоріше за все, буде хотіти, оскільки це політика, яка принесе Китаю диво. У нас він став глобальною торговою імперією. Дуже дякую вам, пане Степане, за ваші коментарі, як завжди. Дякую, що доєднуєте. Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО 2008-2011 років. Спасибі.